Вітаю, люба церква. Сьогодні я хочу разом, щоб ми пороздумували над тим, як жити і не переживати. Це так важливо, особливо в наш з вами час. Євангеліє від Івана, 14 розділ, ми читаємо перший вірш. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були й ви. А куди я йду, дорогу ви знаєте. Говорить до нього Хома, ми не знаємо, Господи, куди йдеш. Як же можемо знати дорогу? Промовляє до нього Ісус, я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Отож, учні налякані. Христос їм сказав, що Він їх скоро залишить. Вони переживають, це природньо. Понад 3 роки він жив разом із ними, і раптом він їм відкриває, що я більше з вами не буду. Вороже середовище, незрозуміле їхнє становище, неясні перспективи, і закрадається в серце тривога. І ось тут Христос їм говорить, потішаючи їх. Мали б вони його потішати, але ні, він їх потішає. І він їм говорить, нехай серце вам не тривожиться. Справа в тому, що тривога – це те, що забирає в нас з вами тверезий, правильний погляд на ситуацію. Ми маємо зараз дуже сильно пильнувати за цифровою гігієною. Що це таке? Слідкувати за тим, що ми дивимося, яка інформація потрапляє в наш розум. Ціль цієї інформації – дуже часто посіяти паніку, тривогу і страх. А ми знаємо, що люди, які в страху, ними набагато легше керувати. Отож, що потрібно для того, щоб перемогти в собі ось цю тривогу? Як не дати їй заволодіти нами? Господь дає нам відповідь. По-перше, зверніть увагу. Коли Він сказав, нехай не тривожиться ваше серце, то Він дає шлях. Що робити для цього? Перше, віруйте в Бога і в мене. Віруйте. Віра в Бога. Віра, друзі, це не інтелектуальне погодження із якимось фактом. Біблійна віра – це покора, це готовність до дій, це покора слову, яке ми з вами читаємо. Згадайте, Євангеліє від Матвія, в 8 розділі описана історія, коли Христос зустрів сотника, і він просить його, Господи, зціли мого слугу. І він каже, я прийду до тебе. Сотник каже, ні, Господи, ти тільки слово скажи, і він буде здоровим. І Господь здивувався, він сказав, я не зустрічав такої сильної віри. Зверніть увагу, цей сотник, він не просто погоджувався з тим, що Христос, він був понад людина. Він був Богом. Якось йому це було відкрито. Він зрозумів більше, і він готовий був коритись. Ти скажи, і так станеться. Я повністю довіряюсь тобі. Віруйте в Бога, каже Христос, і в мене віруйте. Друзі, віра в Бога, вона напряму пов'язана із самим Словом Божим. Ми з вами знаємо з Євангелії від Івана, що споконвіку було Слово, Слово було в Бога, і Слово було Бог. Виявляється, Слово – це є Бог. Ми Бога пізнаємо на сторінках Біблії. Чим більше ми будемо проводити часу в новинах, тим більше тривоги буде закрадатися в наше серце. Чим більше ми будемо проводити часу в Слові Божому, тим більше впевненості і надії в нас буде. Ми можемо перемагати свій страх лише тоді і свою тривогу лише тоді, коли ми погляд свій зосереджуємо не на обставинах, які навколо нас, а на тому, що є вічне. А вічним є Слово. Отож, перше, що потрібно, щоб перемогти тривогу – віра в Бога. А ми з вами вже розуміємо, що віра в Бога – це віра в Його Слово, віра в Христа самого. По-друге, Христос каже, багато осель у домі мого Отця. О, Він, потішаючи учнів своїх, їм сказав, не переживайте, є багато осель, є місця багато там, де мій Отець. І якщо б хтось сказав би, що навіть це не так – то я вам кажу, каже учням Ісус, я йду приготувати місце для вас. А коли піду і приготую, вас заберу, щоб і ви були там, де я. Що це значить? Друзі, Христос говорить для нас, для вас, учні мої, є місце.
І я вас заберу, щоб ви були поруч зі мною. Чому це так важливо? Тому що лише тоді, коли ми поруч з Богом, ми можемо бути спокійні. Ми можемо мати ось той істинний спокій. Чому так багато людей, маючи все тут на землі, і здається в них повна чаша, чому вони нещасні? Немає Бога. Без Бога людина не може бути щаслива. Виявляється, що навіть живучи тут і все маючи повну стабільність, відсутність якихось страхів і чогось іншого, немає повноти. Чому? А це тому, що створені ми не для того, щоб вічно жити тут на землі. Ми створені для неба, ми створені для вічності. Тут репетиція, там справжнє. І Христос каже, багато осель в домі мого Отця. Я хочу, щоб ви були там, де я. Людина, коли втратила ось цей зв'язок з Богом, коли вона втратила своє місце ось такого перебування з Богом, вона стала нещасною. Ми дізнаємося про це із книги «Буття», коли сталося гріхопадіння. Тому Христос каже, я тут на землі зробив, тепер я йду приготувати місце для вас, і ви будете там зі мною. Лише в присутності Бога, друзі, є рай для людини. Пекло, до речі, це місце, де Бога немає. Цікаво, Хома задає запитання. Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, і не знаємо дороги. Як можемо знати? І Христос, Він відкриває третю, важливу істину, яка нас потішає. Якщо ми хочемо, щоб серце наше не тривожилось, ми маємо знати, що шлях до того, щоб мати повний мир і повний спокій, глибину внутрішнього, зовнішнього, всілякого задоволення, цей шлях, він тільки через Христа. Подивіться третій момент, на який ми закцентуємо увагу. Шостий вірш. Промовляє до нього Ісус. Я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Христос сказав, хочете мати спокій? Будьте глибоко впевнені в тому, хто я є. І ось він в черговий раз в Євангелії від Івана говорить про себе, хто є він. Я дорога, я правда і я життя. Дорога, правда і життя. З Христа все починається. Він є дорога. Саме з нього бере початок духовне наше життя. Поза Христом нічого бути не може. Христос є істиною. Хочемо знати правду про обставини, хочемо знати про те, що нас чекає, відкриваємо Слово. Хочемо мати повноту життя. Вона в Христі. Знову лише в ньому. Тому я хочу підбадьорити кожного із нас. Свій погляд відволікаємо набагато більше від обставин, від новин, від ситуацій, з якими ми зустрічаємось. І нехай він буде прикутим, наш погляд, до вічного, до Слова. Кожного дня починаємо свій день зі Слова Божого, зі спілкування з Отцем. Дякуємо Христу за те, що Він вже приготував місце для нас. І Він нас там чекає. Дякуємо Йому за Слово, яке Він залишив для нас. Йому, Богові нашому, нехай буде слава за те, що Він дає єдиний нам спокій.